Нарешті дитячий сміх і гамір можна почути в садочках. Заклади дошкільної освіти в Мукачеві відновили роботу. Щоправда, дітей тут ще поки небагато. Директорка Мукачівського ЗДО номер 6 припускає, декотрі батьки ще бояться пускати дітлахів до установи. А ті, хто привів малечу, зобов'язані дотримуватися соціальної дистанції. Адже прийом наразі здійснюється на вулиці. Мати засоби індивідуального захисту і надати керівництву закладу відповідну анкету про стан здоров'я дитини. 9 червня ми приступили до роботи, запустилися, приймали діток на вулиці з температурним скринінгом, проводили розмітку, зробили для дистанції. Всі працівники закладу мають бути в масках, батьки, коли приводять діточок, також мають бути в масках. У приміщення батьки не мають заходити. Перед приміщенням старша медична сестра вимірює температуру всім діточкам. І якщо виявиться, що у когось температури, відразу ізолюється дитина, повідомляється батькам, повідомляється сімейному лікарю. Так як погода сприяє, та й враховуючи рекомендації, наразі більшість часу дітки мають перебувати на подвір'ї. В приміщення заходять на сніданок, обід і вечерю. Звісно, обробляються приміщення, часте миття рук дітей. Більшу частину на вулицю, в іграх, на свіжому повітрі всі приміщення миються, кожні 2 години промиваються дезінфекційними засобами. У приміщеннях також зняті килими, тюлі з вікон, м'які іграшки, все як потрібно по регламенту санітарному, все дотримується. Керівниці закладів кажуть, щасливі, що можуть повернутися на роботу, а діти – у звичне соціальне середовище. Проте обережні і обачні. Всім колективом дотримуються передбачених обмежень та сподіваються, що найближчим часом на подвір'ї садочків буде ще більше дітлахів.